Російська армія планувала військове вторгнення в Білорусь. Про це повідомила українська військова розвідка. Головне управління опублікувало документи, які свідчать про те, що Кремль готувався захопити територію сусідньої держави. Документи не мають дати, однак у них йдеться про події 2020 року, коли Мінськ сфальшував результати президентських виборів. Якби цього не вдалося зробити, Москва готувалася би до вторгнення і придушення протестів. Окупацію планували нібито, щоб не втягти Росію у широкомасштабну війну з країнами-членами НАТО на Заході. Виконувати завдання мала перша танкова армія, яку планували перекинути до регіону.